Вони вдарили по мистецтву, освіті та зв'язку. Лише за одні вихідні зловмисники на Мукачівщині зуміли опрацювати, так би мовити, цілих три об'єкти. Проламували двері та влізали через дах і викрадали усе, що бажали. У Ракошинській школі мистецтв злочинці перевернули чи не весь заклад та викрали понад два десятки інструментів, один комп'ютер та два магнітофони. Ось таке видовище чекало сьогодні зранку нас. Дуже прикро, боляче. Також мало місце і пограбування у школі села Руське. Останнє повідомлення вже стосувалося проникнення через дах відділення «Укрпошти» в Ракошині, де злочинці також пішли не з пустими руками. Тут невідомі проникли до приміщення пошти через дах, пошкодили замок на металевому сейфі, викрали гроші та поштові марки. За усіма фактами розпочаті кримінальні провадження за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка з проникненням. Також правоохоронці додають, що за вчинене передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років.